На дорогах Дніпра – ожеледиця. У місті – аварії та затори. Жителів закликають без нагальної потреби не виїжджати на власних авто, а користуватися громадським транспортом. Містяни кажуть, така погода доставила їм купу клопоту. Ну, дуже слизько, звичайно. Не дуже приємно. Хотілося б, щоб йшов сніг, але треба Діда Мороза просити, мабуть, і Снігуреньку. Народні примети говорили, що вся зима така буде, тому, в принципі, готові. А якісь клопоти були у вас через це? Да, ребенок упав, розбив руки. Через негоду трамваї та тролейбуси ходили із відхилення від графіка. Про це повідомили у підприємстві «Дніпровський електротранспорт». На проїжджій частини відбулося ожеледиця. Міський електротранспорт та всі перевізники ввели режим оперативного руху. Тобто рух не за розкладами руху, а рух по состоянню дорожньої частини та збереження безпеки пасажирів. 300 комунальників працюють з самого ранку. На дороги Дніпра виїхали 34 спецмашини. Посипають вулиці піском і сіллю. На дороги і на тротуари. Загалом на даний момент висипано 340 тонн піско-соляної суміші. Оброблені всі головні магістралі, всі проїзди, де це було необхідно. Зранку через сильний вітер і снігопади 3,5 тисячі родин регіону залишилися без світла. Про це повідомляють у компанії «Дніпровські електромережі». Серед причин знеструмлень – гілки дерев, вкриті кригою, які падають на дроти. Дощ та ожеледиця будуть у Дніпрі до кінця четверга. Уночі ж синоптики обіцяють потепління. Про це журналістам відкритого розповів начальник регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. По області місцями слабка ожеледна дорога, ожеледиця. На завтра вночі дощ снігом, вдень слабкий мокрий сніг і підвищення температури. Вночі від 0 до 5 тепла, вдень навіть від 3 до 5 тепла. Сильний вітер пошкодив найбільше прапор у Дніпрі. Його планують замінити на новий вже у п'ятницю, 15 грудня. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».